побажав Путіну? Так. Неї здохне скоріше. Це звичайно. Я б йому, щоб його майбутнє було таким самим веселим, як те, що він робить для цілого світу. Тобто горе, страждання, хвороби, різна ненза і розпач, які він приносить сюди. Дякую. Власне, це його має бути майбутнє. Хоча, я думаю, в нього його небагато лишилось, того майбутнього. Дякую, що представтеся, як ви називаєтеся, скільки вам років? Константин, мені 53 роки.